Головне розвідувальне управління Росії у 2014 році запустило в соцмережах кампанію з дискредитації Майдану. Про це йдеться у секретному звіті російського відомства, який опинився у розпорядженні авторитетного американського видання The Washington Post. Уже з наступного дня після втечі Януковича агенти російського гру створили безліч фейкових акаунтів на платформах Facebook і ВКонтакте. Ці персонажі мали представляти простих. Людей з усієї України, які нібито розчарувалися у протестах на майдані, так ідеться у матеріалі. Росіяни створили у соціальних мережах більше 30 українських груп. Так вони хотіли вплинути на широкий загал, аби розпочати військові дії, які почалися із захоплення кримського парламенту 27 лютого.